Чого не вистачає цим людям? Цим людям не вистачає церкви. Своєї унікальної, єдиноправильної церкви. І от це намагання це зробити в Херсонесі, привласнити собі пам'ятку, які 2000 років, і історію поколінь і багатьох народів, таким простим способом, той, який використовується, як завжди. Було їх, стало наше, та й все. І немає значення, що це дурня. Дурня від імені президента Російської Федерації – це вказівка. І це треба розуміти. В закритому інтернеті, в закритому медіа, в обществі, яке просто просягнуто пропагандою – це вказівка до дій. Де межа оцього? Межа дуже проста. Якщо це суспільство закривається, то все, що за межами цього суспільства – це є ворог. От і все. От цей кордон руского міра. Це означає, що з'являється право направляти людей на смерть в тому місці, де треба направляти, де є зіткнення з іншим світом. Що найважливіше, що найстрашніше, на мою думку, що для легітимації цієї ідеї застосовуються і використовуються найвищі наукові, культурні і освітні заклади Російської Федерації. Російська академія наук зі всім своїм пулом, державний Ермітаж, Московський університет державний імені Ломоносова. Це те, що я назвав, це те, що зрозуміло. Таке питання постає. Окей, а що ж робити? По-перше, на мою думку, треба усвідомити, що це спосіб ведення війни. Використання цього гуманітарного простору, наукового, освітнього, культурного – це є спосіб ведення війни. Причому тут ЮНЕСКО? В нас буде свій ЮНЕСКО, ну це ж очевидно. Оце те, що вони створюють, все своє, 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 своє і своя церква. А скажіть, будь ласка, чи немає отої точки контакту своєї церкви в Україні? Чи не є це ризиком для нас? Ну, мені здається, що є.